Правозахисники критикують постанову Кабміну про статус постраждалих від воєнних дій для дітей з окупованих територій. Адже, щоб отримати цей статус, дитині доведеться пройти спеціальну процедуру, ще раз відтворити пережиті на війні події перед комісією. Це, на думку правозахисників, травмуватиме дитячу психіку. Чому не можна обійтися без болісної для дітей процедури? І що дає статус постраждалих? Олена Бунт докладніше. Бомби били, стріляли. Так згадує Донецьк 8-річна Дарина. Її та ще двох дітей мама влітку 2014 року вивезла з окупованого міста. Вибухи були чутні і дим від згарища був дуже видний. Ну, діти знають, що на той момент вони знали, що в нас відкритий був підвал, і вони могли там просто сховатися, якщо там була якась така дуже велика загроза їх життю. Тобто вони знали навіть, що якщо щось таке страшне починається, то в яких із кімнат можна буде сховатися, що то не треба йти до зала або до спальні, що можна тільки там в коридорі, де в нас взагалі немає вікон. Відтепер діти, які виїхали із окупованого Донецька та Луганська, можуть отримати статус постраждалих внаслідок воєнних дій. Постанову ухвалив Кабінет міністрів. Для цього батьки або опікуни мають написати заяву до поліції. Після цього відкривають кримінальну справу. Така процедура необхідна для отримання статусу. Право на отримання такого статусу, відповідно до постанови Кабінету міністрів, мають діти, які отримали поранення, контузію та каліцтво, зазнали фізичного, сексуального та психологічного насильства, були викрадені або незаконно вивезені за межі України, залучались до участі у діях воєнізованих та збройних формувань, незаконно утримувались у тому числі в полоні. Психологічне насильство або психологічні наслідки зазнають багато дітей. В даному випадку для того, щоб запобігти якихось на місцях там корупційних складових, неможливо просто прийти і сказати, що переїхавши з Донецької, Луганської області, всі діти повинні отримати даний статус. Треба пройти цей процес. Тобто дитина повинна буде пройти судову експертизу, де експерти на основі розслідування встановлять, чи дійсно ця дитина постраждала через війну. Світлана опікується захистом прав дітей зі Сходу. Розповідає, більшість батьків відмовляться від такої експертизи, щоб не змушувати дітей ще раз пережити ті дні. Дитина, яка по шматках збирала маму свою, вона повинна ще раз доказати експертам, що вона відчувала, що в неї це викликало емоційний якийсь сплеск, що дитина переживала. І тільки після того, як дитина докаже це судовому експерту, вона може бути визнана, а може бути і не визнана потерпілою від військового конфлікту. Льона одна виховує трьох дітей. Їх вона всиновила ще до війни. Щотижня з ними працює психолог. За статусом вони внутрішньо переміщені особи. На дітей від держави отримує 2400 гривень. Каже, що хотіла б, аби ці діти мали статус постраждалих, у подальшому могли б розраховувати на пільги, житлом або навчанням. Адже помешкання винаймають. Я не хочу, щоб знову дітей розпитували про це, або дітям щось розказували, або вони проходили якісь там ці іспити. Я не хочу цього. Якби це було достатньо, скажімо так, довідки ВПО, то можливо, бо може в майбутньому їм якісь там якісь пільги були б, да, і можливо там при наданні навіть житла якогось, чи може там відпочинок або навчання. Так, це може була якась би допомога. Але я розумію, що я б не хотіла, щоб мої діти знову це переживали. Які саме пільги отримують діти зі статусом постраждалих внаслідок воєнних дій, Міністерство соціальної політики ще вирішує. Однак у відомстві кажуть, постанова потрібна, бо дасть можливість державі встановити точну кількість постраждалих дітей. За підрахунками міжнародної організації ЮНІСЕФ, таких близько 580 тисяч. Олена Бунт, Кристина Карвацька, Микола Чеботарьов, Олександр Самойлов. Новини на Першому.